Дев'ятикласниця Олександра Солоп'єва вперше бере участь у фестивалі «Подільський пролісок». Вона обрала одну з 11 номінацій конкурсу «Дивовижний світ казок Андерсена». Малює гуашу «Гидке качення». Колись мені цю казку розповідав дідусь, мені вона дуже сподобалась, я вирішила її обрати. Учасники виконують роботи за темою, обираючи техніку виконання на свій розсуд. Номінація «Повстання машин» – це графіка. Її обрали 5 школярів, серед яких учень НВК номер 4 Юрій Потапов. Юнак відтворює агресивного робота. Номінацію, каже, вибрав самостійно. Ну, вона якась ніби більш сучасна. Більш така нестандартна. Нестандартність, каже член журі Лариса Корницька, вагомий аргумент на користь майстерності учасника. Оригінальність завжди береться до уваги, як дитина мислить. Цьогорічний подільський пролісок – творчі змагання серед 69 учнів хмельницьких загальноосвітніх навчальних закладів. Завжди ми вибираємо учнів тих, хто хоче брати участь в конкурсі, тому що бажання – це головне. Крім бажання, каже член журі Лариса Корницька, діти повинні мати певний рівень майстерності. Ті діти, які прийшли сюди, це діти, які вже вміють малювати. До цього року кількість учасників з однієї школи обмежувалася 5 учнями. Тепер цю квоту скасували. Конкурс чудовий ще тим, що він дійсно замінює олімпіаду, якої немає, з образотворчого мистецтва, з багатьох предметів шкільних вона існує. Анжела Махмутова каже, конкурс виріс до масштабів обласного за кількістю учасників і, можливо, фестиваль незабаром змінить статус. Сьогоднішній світ влаштований так, що за ініціативи самих вчителів може бути багато чого. Тому не виключена така можливість. Фестиваль у 18-те проводиться на базі 27-ї школи, яка має естетичний напрямок, і де учні вивчають образотворче і декоративне ужиткове мистецтво та дизайн. Викладач спеціальних дисциплін Марія Крамар каже, не всі випускники стають художниками, але знання і навички згодяться всім. Людина може прикрасити своє житло, людина може гарно вдягнутися і взагалі ми виробляємо в дітей естетичний смак. Фестиваль-конкурс заснували за ініціативи вчителів спеціальних дисциплін 27-ї школи. Їх підтримали викладачі кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва Хмельницького національного університету, які щороку в журі. Лариса Корницька каже, оцінювати роботи непросто. Дуже важко вибрати. Всі учні достойні, якщо вони вже прийшли. Фестиваль триватиме 3 дні, після чого роботи оцінюватиме журі. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.